Удар був такої сили, що іномарку зім'яло, кажуть в Державтоінспекції. Терміново до місця аварії прибув черговий караул пожежників. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання розблокували двері та дістали потерпілих з автомобіля. З пасажирів автобуса «МАН», який їхав з Івано-Франківська до Тернополя, ніхто не потерпів. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій і пасажир автомобіля «Пежо» отримали тілесні ушкодження та поміщені в Бучицьку центральну лікарню. З автобуса потерпілих нема, ніхто травм не отримав. З початку року на дорогах Тернопільщини трапилось 24 дорожньо-транспортних пригоди. У них загинуло 5 людей та 34 травмовані. Аби уникнути аварії взимку під час ожеледиці, інспектори ДАІ серед іншого нагадують – не робити різких маневрів, не обганяти без потреби. Всі дії слід робити максимально плавно. Ожеледиця не любить різких рухів. Хотілося б наголосити водіям, в першу чергу, для того, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод, чітко дотримуватись правил дорожнього руху і враховувати дорожню обстановку. Уважними на дорогах слід бути і пішоходам, бо саме взимку кількість аварій за участі пішоходів збільшується.